Друзі, всім привіт! Знову вихідні і віддихаємо від роботи вдома на роботі. Поїхав на поле дискувати, хочу посіяти ще кусочок пшенички. То було сухо, не можна залізти, то було мокро. Як кажуть, не вгодиш, не вгадаєш. Зараз робимо дисковку нашої ГЕшкої. Вже ми після там невеличкої площі, яку посіяли, її перебрали, пару підшипників, все попережимав. І, блін, десь зараз буду пробувати. Або відламалась стойка на валу. Надіюсь, що просто треба підтягнути гайку. Так, все-таки дай гайкою не обійдеться, треба їхати знімати стойку. Вона шатається ось тут у пазу. Вон так не видно. Ось тут шатається. Всередині десь там тільки-тільки початок. То зараз проїдемо, знімемо, зачистимо, обваримо. І все буде чітко. Варив, зачистив вал, він не встиг ще лопнути, побачили, що шатається. Стали піджимати гайку, бачимо, що нічого не допомагає, відпустили, він тут був такий шат. То ми це все обварили, зачистили і їду ставити. Варив гайку зараз. Все зачистили, поставили, все стало чотенько, і зараз їду далі дискувати. Зараз розверну, покажу, яка картинка. ГЕшка, ну, щоб сказати, що вона, ну, таку загальну картину, як взяти, і під яким ракурсом зняти, то і знімає, робить ідеально. В принципі, непогано, але для того, щоб посіяти мені, тут якісно треба зробити в два сліди. Бо є ось такі ції, ось такі рештки, там десь бур'янчик. Не, все одно хоч і воно сирувато трохи, тому треба його шурувати у два сліди. Для того, щоб воно на щось була картина похожа і собі щоб можна було собі спокійно сіяти. Так, он там з тої сторони у нас сидератик росте. Звісно, не такий він, як на піску. Тут влагою. Хоча однаково плюс-мінус, ну там чуть-чуть на пару міліметрів на старті більше пройшло. Ось такий є, зацепився. Щоб сказати, що його тут багато, великий, ні, не сказати. Але він є, фацелія, роботу робить по фосфору, редька з нематодою бореться, секрети виділяє. Конюшина азот фіксує. Небагато цього всього, але процес іде. І саме головне мені, що подобається, що воно рівномірно по всій площі. Небагато, але рівномірно на всіх квадратних метрах воно працює. Тому їдемо далі дискувати.
Так, дискую вже в другий слід. Виміли в ворону. Хожу міленько. Ну, воно відрізняється. Звісно, картина, де в два сліди, де в один. Навіть на камері дуже гарно видно. Ось так, іде ворона. Звісно, не так вона, як хотілося, розстріляє. Набивається там. Але дискує. Хотілося, щоб вона дискувала, звісно, краще. Маємо як маємо, другої ворони у нас нема. В принципі, на загальну картину, якщо глянути, то ходить непогано. Але все одно техніка йде зараз вперед, є ворони, які працюють набагато краще на плаваючій стійці, а не на цій прямо стоячій, воно і навантаження. На трактор зовсім менше, зовсім інше. На плаваючій стійці, на белоті, чи там іншого виробника, в основному белота. Навіть не ширший агрегат легше йде, тому що вона плаваюча, вона не так, не таке навантаження йде на трактор, а робота непогана. Коли ми робили слободою, тому колег брали, то непогано, і вони працюють, дивлюся, то непогано виходить, але все одно там слободи скільки було нюансів, скільки вони робили, і все одно робили через... Да, воно агрегат вже непоганий, порівняно з тими агешками, але там були свої нюанси конструктивні. Генерал хороший, ворона теж. Ну, але це так, по словам. Наскун генерал, то я довольний, працює він поки. Хто, звісно, хто що має, то і хвалить. Але, не знаю, в мене нарікань на куна немає ніяких. Він працює відмінно. Вороною не працював. Багато хто каже, що класно, але в цьому в інтернеті то більшість, багато хто дають ютуберам на випробування і, звісно, хвалить, не перехвалить. Як насправді, не знаю. Але конструктивно, хорошо зробили. Особливо прицепні ті диски зроблені взагалі шикарно. Спілкувався я з хлопцями, казав, як краще зробити колись. Я бачу, вони все, ну так скажем, прислухаються до більшості людей. І вносять корективи. Але що ж в мене там тих підписників? Хто нам що дасть? Але нічого. Колись заробив. Вон буває таке. Нагорнуло. Приходиться гратися. Ну, земля сира. Особливо в цю сторону. Ближче до будинки тут якось не знаю. Я не скажу, що тут земля краща, не краща вона взагалі, тому що якби була краща, то вона там урожайність завжди мала би бути вища. А тут завжди набагато сиріше. Сиріше, якщо все поле йде. Нормально.
гравлю тут в цій частині починає нагортати, набивати. Замальовочка із GPS-ом. Хоча півдня сьогодні він не робив, бо тривога була, то GPS не працював. Але чого, ну, як в два сліди, то це просто красота. Бо ми посіяли там частину на в один слід. Ну, зовсім не то. Зовсім не то. Але там не було часу, чесно, робити два сліди. Тому що ми тільки зробили, досіяли, з горем побував, купив дощ, і оце тільки не можна зайти. Да, той, хто працює по нову тілу, той тому шикарно. Сівалка ріже, дощі пройшли, мульча зверху є, береш, нарізаєш, то і все. А якщо заходить робити по мінімальній обробці, то трошечки картина відрізняється. Так, ну що, колеги, додискував я площу, накрив два сліди. Ну, звичайно, получилося бомба. Два сліда – це просто пісня. Думаю, що буде сіятися шикарно. Поки я обчистив дискову борону, то ніч не стало. Так що ось такі справи, друзі. Працюємо далі, і все буде Україна.